Ні, сідайте в мене. Oyuk saygını sizni selamlayın ve ileride en çok muvaffakiyetler dilemek ile sözümü başlamak isterim. Я, мабуть, буду переходити з однієї мови до іншої, користуючись нагодою такою дивовижною, що мене можуть почути кримськотатарські далеко від Криму, але такі діти, які націлені на збереження, пізнання, всебічне пізнання своєї рідної мови, культури. Саме тому я ніколи не відходив від прагнень зробити щось більше сучасне і корисне для наших дітей, для кримських татар, які в силу різних обставин опинилися в ситуації, де неможливо мати постійний контакт, їздити до рідного Криму. Підручники, я хочу, щоб звернули увагу всі діти, підручники дуже непрості, бо от цей 5 клас, він готувався буквально під бомбіжку Києва. Я сидів в підвалах і треба було в квітні, в березні, в квітні, в травні здати в Чернівці свій файл для того, щоб вони там в більш тихішому місці України на той час зробили верстку. Інакше програма укладання підручників з кримськотатарської мови мала бути просто закритою через те, що співавтор не мав можливості тут працювати, а мені треба було закінчувати. Тому для мене ці підручники дуже цінні. У квітні 2021 року Кабінет міністрів України прийняв концепцію розвитку кримськотатарської мови, і у вересні того ж року кримськотатарська мова перейшла на латинську графіку. І, власне, користуючись нагодою, хочу вам подякувати, пане Мустафа, пане Абібула, за те, що ви робите, за вашу кропітку працю, за ваш вклад у розвиток і, скажімо, реалізацію даної концепції, тому що я знаю, що ви робите дійсно дуже багато в цьому напрямку роботи, і відеокурси для учнів, і запуск та супровід професійний національного корпусу кримськотатарської мови. Мен пек sevinem bizim yeni kitaplar olgan için. Bu bizge pek yardım ediyor. Kırım Tatar dilini bilmek için.